Справа сильних та відважних. У місті Лева розпочалися жорстокі бої. На 25-му чемпіонаті України з боксу серед дорослих на ринзі зустрілися справжні професіонали своєї справи. Майже чверть тисячі кращих атлетів із всіх куточків нашої держави розпочали свої сутички. Хто бив влучно та сильно, а кому довелося приймати удари? Дивіться далі. Баталії на 25-му чемпіонаті України з боксу серед дорослих розпочалися. На ринзі зустрілися профі своєї справи – еліта українського боксу. Одним з перших на поміст вийшли представники Києва та Дніпра. Віталій Соляник, боксер зі столиці, вже з перших хвилин дав зрозуміти, що перемога буде за ним. Вже на старті поєдинку він відправив свого суперника в нокдаун, а в наступних раундах впевнено завершив розпочате. Перші бої завжди тяжкі. Перші бої завжди важкі. Я налаштовувався на впевнений вихід. Хотів зробити все можливе, аби перемогти, затративши якнайменше сил, та чим швидше завершити поєдинок. Не підсідати, а навпаки додавати. І от у першому раунді вдалося відправити суперника в нокдаун. Наступний поєдинок теж виявився гарячим, проте результат був передбачуваний. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув львів'янин. Боєць синього кута не давав супернику і секунди на відпочинок. Перемагати у рідних стінах вдвічі приємніше, зізнається боксер. Стратегія була, противник був вищий, невдобно, тому треба було його брати характером, силою волі і перебоксувати на кількість ударів і на фізичну витривалість його перебороти. Замість очікуваних чверть тисячі учасників до міста Лева приїхало майже 150 атлетів. Боксери представляють 10 вагових категорій. Одні більше, другі менше. В малих вагах у нас там щось 9 і 7 чоловік, по-моєму. А, наприклад, в таких вагах, як 69, 64, 75, то там за 20 чоловік. До столиці Галичини завітали представники всіх 24 областей нашої держави. Слід відмітити, що цей чемпіонат України відбувається на призи Андрія Котельника, львівського боксера, видатного спортсмена, олімпійського призера. Олімпійські ігор 2000 року він привіз нам срібло. Триватимуть змагання до 19 листопада. Тоді боксери й визначать найсильнішого. Андрій Дідводюк, Віталій Ільчишин. Правда тут.